23 серпня, у День державного прапора України, урочистості розпочнуться на театральному майдані о 10-й годині з підняття прапора. Також цього дня заплановані тематичні виставки в Українському домі «Перемога». Там же відбудеться творчий вечір Олександра Смика. Який перший день без несподіванок? Так от, ми перший день робимо першу несподіванку. Це ретрофільми на свіжому повітрі, на острівку Чайка. Це світові перлини німого кіно і дискотека для нашої молоді потім. Тобто, хто бачив старі американські фільми, вони знають, що в них в парках були екрани, люди приходили і під відкритим небом дивились ці кінофільми. 24 серпня, у День Незалежності, делегація з Тернополя візьме участь у параді вишиванок на Європейській площі у Києві. Тим часом у Тернополі на театральному майдані проводитимуть спортивні показові змагання, а на спеціально облаштованій сцені виступатимуть дитячі колективи. Основна подія, що відбудеться 24 серпня у Тернополі, каже Олександр Смик, чемпіонат Європи з водно-моторного спорту. Відкриття відбудеться після відкриття зірки чемпіонів. Ну, в цьому році ми продовжуємо алею зірок чемпіонів, а далі відбувається святковий концерт на набережній Ставу. Спеціальні гості – гурт «Гайдамаки», спеціальні гості – це наші гурти «Одеон», «Лорелай», це виступ «Фіри» в перший день, саме урочисте відкриття, святковий фейерверк. А по всьому місту, напевно, ще буде ретро-виставка автомобілів, відбуватимуться квести історичні і спортивні. На 27 серпня у Тернополі запланували відкриття школи верхової їзди для дітей у парку Топільче. А 28 серпня, в День міста, не пропустіть світлове лазерне шоу, що розпочнеться на театральному майдані о 22 годині 30 хвилин. Більше інформації про події у серпні можна дізнатись на сайті Тернопільської міськради.